Родина Рязанових з Новоолександрівки вирощує троянди не одне десятиріччя. Квіткову науку передають від батька синові. Троянди різних сортів вирощують і для душі, і на продаж. Розмножують квіти методом щеплення. Однорічну рослину прищеплю до дворічного куща шипшини. Господар трояндової плантації переконаний, квіти бездоганно впишуться в ландшафтний дизайн. Занимаемся мы более 40 лет выращиванием посадочного материала роз. Этот бизнес начал мой отец, и я продолжаю, и мой сын уже подключается к этому. Конечно, затратно. Любой бизнес свой затратный. Это не так, как вы пришли на работу, отработали, получили свою зарплату. Это постоянное вложение, химикаты, новые какие-то разработки, приспособы. Проте є люди, які віддають перевагу зрізаній квітці у букеті чи поодинці. На флористиці знається лілія. Каже, троянди є класичною та актуальною в усі часи. Роза, в принципе, всегда актуальна. Это цветок любви, красная роза, белое уважение. То есть в данный момент больше некоторые люди предпочитают розу, потому что она более элегантнее выглядит, более стильно, а экзотику не все понимают. А розы – это всегда были розы, актуальны всегда были и будут. Ті, кому до вподоби троянда, вважають її бездоганним доповненням будь-якого подарунку. Найчастіше купують для коханих та рідних, різних видів та розмірів. Якщо просто цвіти, от іменно сингл, це рози. Іменно в букетах більше всього люблю рози, а іменно в горшках – кактуси. На подарок чаще всього, мені кажется, лучше іменно срезане, а іменно, якщо хочете в сад або вдома поставити, то, мабуть, кустарники. То, щоб навколишня атмосфера змінилася на святкову урочисто, достатньо купити троянду або виростити. До речі, осінь вдала пора для пересадки цих квітів. Кристина Малікова, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».